Вітання, ви дивитесь АТІВІ в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві «Підсумок тижня»? Лідери з молочного скотарства та серед виробників зерна. Міжрегіональний форум «Сумщина Аграрна» 2019 зібрав основу фермерів, представників переробної галузі, постачальників техніки, науковців, музейних працівників та майстрів народної творчості. Які локації побили рекорд з відвідуваності – дивіться далі. Наче гігантська шия жирафи. Перше, що впадає в око відвідувачам – величезний кількаметровий ківш. Постачальники техніки представляють широку лінійку тракторів, оприскувачів, сівалок та іншої сільськогосподарської техніки. За кермом не іграшкової, а справжньої машини – маленький Ярік уперше. Ну, дуже цікаво, познавательно, занимательно. Ми второй год вже приходимо, ребенку нравится посидіти, посмотреть, своїми руками потрогати. Нравятся ці трактора? Нравятся. Нравятся. Виростеш, будеш на них працювати? Нравится. Подумаєш, да? Виноград, мед, городина і саджанці – 69 місць продажу сільськогосподарської продукції. А ще майстер-класи з ліпки вареників та народних промислів, світлини на фоні снопів свіжого сіна. Осіннє свято, тому запрошуємо щорічно приходити до нас в аграрний університет. Сумський НАО – найкращий університет в усьому світі. Ми вболіваємо за Сумський НАО. Неабиякою популярністю у відвідувачів користуються живі куточки. Лебединську породу корів вважають національним надбанням України. До неї та цих вухастих красенів шикуються у чергу. Тільки на виставках можна побачити деякі породи, що кролів, що корів. Так що нам дуже цікаво. Що тобі подобається? Все. Кролі – тварини, що потребують байливого підходу, і заводять їх ті, хто є відповідальними, не бояться ризикувати, запевняють господарники. Епідемія для кролів – це звичайна справа. Тому вакцинація повинна бути якісно зроблена і своєчасно. Стара ще радянська порода – це метелик, тому що таке от забарвлення, як у метелика, як крила у метелика, плямисте. Агрофорум – захід комплексний, який не лише популяризує продукцію, вироблену на Сумщині, а й відображає інновації аграрного сектору. На одному зі стендів ярмарки – сонячні панелі. Це навіть не економія, це інвестиції. Тобто можна купити недвіжимость, здавати оренду, можна положити в банк, отримати проценти, можна поставити сонячну електростанцію і заробляти на цьому. Окупаємость 5 років, тобто через 10 років ви отримаєте 10%. Про успішний розвиток аграрної галузі говорить статистика. Сумщина є лідером серед виробників зерна. Ми знаходимося на четвертому місці за виробництвом кукурудзи, в трійці лідерів по виробництву жита, вівця, на п'ятому місці серед виробників гречки. Це основні наші ті культури, які вирощуються в галузі рослинництва. Ми також знаходимося серед лідерів по молочному скотарству. Традиційний і улюблений захід. На базі СНАУ міжрегіональний форум «Сумщина Аграрна» проходить вже вчетверте. Найголовніше – це те, що сьогодні тут ті, хто виробляють, ті, хто переробляють і ті, хто споживають. І ще і студенти, які можуть бачити важливість тих професій, того напряму, який вони обрали. І я впевнений, що цю традицію треба підтримувати. Успішна громада, успішна Україна. Керівник апарату Сумської ОДА, який з 18 вересня обійматиме посаду першого заступника міністра розвитку громад та територій, Дмитро Живицький говорить, регіональний розвиток в пріоритеті. Є така ціль підняти насправді регіони, розвинути тут економіку для того, щоб люди жили в заможній, красивій державі і пишалися тим, що ми є українцями. Під час форуму відбулися також тематичні семінари, на яких науковці, викладачі і аграрії обговорили важливі питання розвитку територій та агропромислової галузі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТІВІ. Українські аграрії масово протестують проти відкриття ринку землі, який, на їх думку, призведе до продажу землі іноземцям. У 15 регіонах країни на головні траси 20 вересня вийшли ті, хто працює на землі і підтримує соціальну сферу в селі. З технікою, плакатами долучилися і аграрії Сумщини. Кажуть, їхня позиція спрямована на захист українського товаровиробника. Ні безвідповідальному продажу землі. Впродовж 2 годин на Конотопській трасі протестували аграрії Сумщини. Вийшли, бо не підтримують ініціативи президента та уряду щодо відкриття ринку землі. Це ми продаємо свою землю. Введення ринка землі – це перший шаг до втрати України. Теоретично виходить, якщо землю продати так, як вони хочуть, інфраструктура села рухне.
не в состоянии село було содержати свою інфраструктуру, больниці, садики, школи. Команда президента з початку 2020 року планує відкрити продаж сільськогосподарської землі. Дозвіл купувати землю хочуть надати юридичним особам. Саме це, впевнені аграрії, дозволить іноземцям обійти закон, аби заволодіти українською землею. Вроді би, як українські підприємства будуть покупати українські громадяни, але в українських підприємствах можуть бути учредителями иностранцы. То есть любой иностранец приезжает, регистрирует предприятие в любом из наших населенных пунктов, заводит сюда свой капитал и, получается, покупает. То есть это может быть и русский капитал, может быть американский, может быть арабский. И это в конечном итоге идет. Может быть, и, да, и китайский, потому что это самое основное, что они не видят здесь нас, местных производителей. Они полностью покупают территории. Зараз дуже багато представників, ну, точніше, представлено холдингів у нас в Україні, да? І бенефіціарами цих холдингів в більшості є іноземні компанії або іноземні громадяни. Тому якщо зараз дати їм можливість відкрити вільний ринок землі, вони перш за все скуплять нашу землю, поки нам держава дасть пільгове кредитування, поки ми будемо займатися паперами, щоб оформляти кредити, вони вже будуть їх скуповувати, розумієте? Тобто це певний нонсенс, коли держава не повертається перш за все до своїх громадян. Тобто вільний ринок повинен бути, але коли створені рівні умови. Запропоновані підходи, говорять учасники акції, ставлять українців, які працюють на землі, у вкрай невигідне становище. В рамках відкритого земельного ринку вітчизняні аграрії не зможуть витримати конкуренцію з іноземним капіталом. Я не можу сказати взагалі за всіх, але я можу сказати, ну, за себе, як би сказати, за своїх друзів, якими я працюю. Вони не мають коштів. І коштів не матимуть вони з тієї причини, тому що з кожним роком на один гектар вирощеної продукції грошей вкладається все більше і більше. Я маю на увазі на гектар і орендну плату. Якщо буде отакий підход до продажі землі, то на сьогоднішній день, да, як сказано, нам обіцяють кредити, але ми не знаємо, кому ці кредити будуть давати, чи ми попадемо в цю очередь. Аграрії кажуть, не створено фінансові інструменти, які б гарантували захист інтересів українського сільгоспвиробника. Європейський Союз у своєму бюджеті передбачає дотації для села 20%. Від свого бюджету йде дотація на село. В американському бюджеті передбачено 10% на підтримку аграрного сектору. В Україні сьогодні є закон, який дозволяє виділяти на підтримку села 1% бюджету. Але вже в тому році не було його, цього 1%, 0,8%, а на слідуючий рік це було 6,3 мільярда, на слідуючий рік 4,4 мільярда. Скасовуються всі програми підтримки, а це десь 0,5%. За таких умов, як ми вже говорили, нерівних, дійсно втрата землі української – це втрата України. Учасники акції говорять, найбільше страждатимуть села, бо сьогодні більшість місцевих сільгоспвиробників утримують соціальну сферу територій, де працюють. Стоїть задача спасіння українського села. Якщо при такій позиції через 2-3 роки в селах не залишиться нічого. У іноземних компаній, які працюють, у них працює 1,5-2 чоловіка на 1000 гектар землі. Це місцеві налоги, це бюджети сіл, а у нас працює мінімум 20-30 чоловік. А хто займається животноводством, це тільки місцеві виробники, а там 50 і 70 чоловік на 1000 гектар. Це поступлення в бюджет, і найголовніше, що ми, крім цього, ми тягнемо соціальну нагрузку. Ми допомагаємо і школам, і садикам, виділяємо свої средства на ремонт дорог. Холдинги наші цим особо не займаються. Перша акція попереджувальна. Аграрії кажуть, якщо уряд їх не почує, підуть до президента, аби переглянути ініціативу про зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. До 1 січня 2020 року час ще є. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Цей тиждень ще більше активував посадовців. Зниження температури повітря змусило дістати теплі речі, а можливо і обігрівачі. Знову говорили про рівень підготовки до опалювального сезону. Олександр Лисенко втретє зняв з порядку денного сесії міськради питання погодження змін до інвестпрограми «Суми теплоенерго». Натомість озвучив пропозицію створення спільного підприємства Сумської міської ради та котельні Північного промвузла, яке дозволить надавати послуги з теплопостачання в третині міста.
На сесію депутати не поспішають. На 9-ту годину у залі зареєстровано 19 обранців. Із запізненням у 20 хвилин вдається зібрати кворум. Олександр Лисенко дає доручення опублікувати на сайті міськради прізвища тих, хто ігнорує засідання. Я вас вибачати не можу, тому що кожен раз це повторюється. І кожен раз я вас чекаю разом з людьми, які дивляться онлайн-трансляцію, які присутні в залі, для того, щоб ми розпочали роботу. Якщо ви прийшли сюди гратися, то грайтеся, будь ласка, десь в іншому місці. Зрозуміло? 19 депутатів зареєстровано. Мешканці 12-го мікрорайону прийшли до сесійної зали нагадати про ліфтову проблему. Їх будинок було введено в експлуатацію 2004 року. Ліфт відпрацював лише 15 років, а людям говорять про необхідність капітального ремонту за власний рахунок. Сума у 400 тисяч гривень для жителів будинку непідйомна. Це є проблема. У нас питання таке, що, бачите як, от, ситуація була дуже складна. Ліфт збирали з якихось деталей, там будинок дуже довго будувався, був заморожений. Запустили будинок, слава Богу. Людям ніхто не пояснив проблему того, що ліфт буде у вас працювати тільки 15 років. Зараз всі відхрещуються, ніхто нічого не знає, ніхто не хоче допомагати. Міський голова обіцяє допомогти. Далі з проханням співробітники комунального підприємства «Електроавтотранс». Ми, вроді би, як державне підприємство, а отримуємо зарплату всього лише навсього 60%. Це раз. Второй вопрос. Я работаю 2 года и 1 месяц. Я не подписал коллективный договор. В большей части троллейбусов нерабочие спидометры. Есть один троллейбус, в котором спидометр просто отсутствует. Есть у нас, мы получили из Белоруссии 4 троллейбуса, из них работает только 2. Потому что запчасти мы не можем получить из-за того, что той организации, которая нам предоставила троллейбусы, ее просто-напросто не существует. Олександр Лисенко одразу анонсує ревізію. Вже у четвер, 19 вересня, комісія з контролю роботи комунальних підприємств, яку очолює заступник міського голови Олександр Журба, приїде на «Електроавтотранс», аби з'ясувати усі проблемні питання. Я хочу всім пояснити, друзі, перевірка їде тому, що там зараз складна фінансова ситуація, нам її треба вирішувати. Ми сьогодні будемо виділяти додатково кошти на компенсацію, відповідно, пільгового перевезення. Ми підтримуємо фінансово дане підприємство, але ми також хочемо звернути увагу на господарчу діяльність даного підприємства. Як збираються кошти, як вони використовуються, як закуповуються мастила, запчастини, як утримання відбувається, яким чином відбувається нарахування заробітної плати, скільки отримують водії, скільки працівники ІТР отримують. Ці всі питання будуть вивчені і надані відповідні рекомендації. Далі обранці переходять до порядку денного. На розгляд сесії винесено 160 питань та 11 депутатських запитів. Перший зачитує Ігор Перепека. Оказується, в то время, коли космічні кораблі бороздять простори космосу, у нас тільки на одній кінцевій вбиральня. Тому я прошу розглянути це питання і на наступний рік. Є приклади в Чернігові, в Києві, по-моєму, в Тернополі, як ці питання були вирішені. Тому я прошу взяти їх на карандаш і на наступний рік виділити кошти щодо будівництва в Бурале. Далі Олександр Лисенко пропонує виключити зі списку виконавчого комітету Дмитра Нагорного за прогули. За 3 роки міський обранець із 38 засідань був присутній лише на 8. За 19 рік жодного разу не був присутній на засіданні виконавчого комітету. Тому і надійшла пропозиція виключити із складу виконавчого комітету. Рішення не прийнято. Олександр Лисенко втретє знімає з порядку денного питання щодо погодження змін до інвестиційної програми «Суми теплоенерго» на 2019 рік, яка передбачає будівництво додаткової мережі, яка дозволить Сумській ТЕЦ надавати послуги мешканцям усього міста. Це питання знімаємо з розгляду для того, щоб, як казалося, недопущення одноосібного надання, тобто монополізму, да? Я розумію. Для нас що з вами потрібно? Для нас потрібні гарантії того, що вчасно буде розпочати опалювальний сезон. І тому ми з вами знімали дане рішення, ми вже третій місяць знімаємо його.
Я думаю, в подальшому можна повернутися до цього, але після початку опалювального сезону і нашого вирішення питання щодо майбутнього існування КСПУ і можливого спільного проєкту Сумської міської ради і КСПУ щодо надання послуги на території Ковпакського мікрорайону. Депутати підтримують пропозицію міського голови, адже Суми і досі без схеми теплопостачання. Тому це абсолютно логічно. Наскільки я розумію, КСПУ все ж таки запускається і входить в опалювальний сезон. І мені приємно від вас особисто чути питання про можливе створення спільного підприємства. Це дійсно стратегія для міста Суми. Тут ми із Олександром Івановичем говорили, що треба нам системно підійти до дійсно таких захисту інтересів громади міста Суми. Понад сотню питань депутати голосують пакетами, без обговорень. Зокрема, щодо надання земельних ділянок учасникам АТО і внесення змін до бюджету, програм охорони навколишнього середовища, економічно-соціального розвитку та житлово-комунального господарства. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. 300 тисяч євро від німецького уряду. Саме стільки отримали Суми на заходи з утеплення і термомодернізації дитячої лікарні Святої Зінаїди. Інвестори, представники Товариства міжнародного співробітництва ГІС та сумський міський голова відвідали заклад з інспекцією. Досягти мети не складно, якщо наполегливо йти до неї. Чернігів і Суми – два міста України, що стали переможцями грантового проєкту «Партнерство з модернізації енергоефективність у лікарнях». Грантовий проєкт, загальна вартість його 390 тисяч євро, із них 90 тисяч євро – це 2,5 мільйони, це місто Суми з бюджету виділяє, і 300 тисяч євро – це 8,5 мільйонів гривень виділяє німецький уряд. Утеплення зовнішніх стін, горища і підвальних приміщень, заміна вікон на енергозберігаючі, будівництво індивідуального теплопункту. Зовсім скоро старий корпус будівлі лікарні Святої Зінаїди зазнає кардинальних змін. Дуже важливо те, що ми переносимо нашу бойлерну, звідки ми отримали гарячу воду, яка знаходилась 100 метрів від основного корпуса. Ви розумієте, що це було побудоване 50 років назад, ніхто не рахував кошти тепло. А зараз ми зробимо в підвальному приміщенні. Чому ми прийняли рішення почати з цього корпусу? Знаходяться найважливіші такі відділення, скажімо, стратегічні для дітей. Це відділення реанімації, неврологічне відділення, педіатричне відділення. І ми плануємо в слідуючому році, починаємо в цьому відремонтувати і створити сучасне хірургічне відділення. Міський голова особисто контролює, аби все було зроблено своєчасно, та дякує німецьким партнерам за підтримку. Ті, в свою чергу, відзначають якісний підхід сумчан до лікарської справи. Ми вдячні вашому місту. Ви є першопрохідцями в Україні у цій сфері, і ми сподіваємося, ми зможемо передати цей настрій іншим містам. Хочу підкреслити, заходи з енергоефективності принесуть користь не лише владі. Будуть корисними також громадянам, і ті заощадження, які вдасться досягти завдяки заходам енергоефективності, можна реінвестувати на інші цілі задля благополуччя і розвитку міста. Здоров'я сумчан має бути на першому місці, а тому робота в цьому напрямку триває, говорить Олександр Лисенко. І додає, вже зроблений енергоаудит в 7 медичних закладах. Після лікарні Святої Зінаїди дитячої ми також переходимо по всім іншим закладам охорони здоров'я, по реновації, по енергоефективності і енергозбереженню. Для чого ми це робимо? Тому що ми намагаємося змінити якість. І я думаю, що ті кошти, які ми зекономимо за цей опалювальний сезон, вони будуть направлені також на облаштування хірургії. В місті діють також програми з енергоефективності у садочках, школах та закладах бюджетної сфери. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ. А наступний блок програми я анонсую з великим задоволенням. Працюючі підприємства, які знають у всьому світі. Так, вони ведуть діяльність і сплачують податки тут, на Сумщині. А крім цього, як виявляється, дбають і про наше з вами здоров'я. Європейський банк вклав гроші в екологію Сумщини. Проект вартістю в декілька мільйонів євро реалізували на промисловому майданчику групи компаній «Технологія». Мінізавод з очищення промислових викидів презентували за рік від початку робіт. Надсучасна система практично на 100% зменшить шкідливі викиди і дозволить реалізувати замкнений цикл використання та відновлення сировини. Група компаній «Технологія» останні чверть століття запроваджує на Сумщині найсучасніші виробничі практики. Останнє будівництво, яке успішно діє – мінізавод з очищення промислових викидів.
Він розмістився за виробничими цехами заводу з виготовлення матеріалів для дитячого харчування «Гуалапак Україна». Його роботу презентує особисто голова наглядової ради. Дійсно, бачите, невеликий клаптик землі, на якому помістився цей міні-завод. І думаю, що я не перебільшую це. Да? Міні-завод, який переробляє велику кількість повітря. Цей завод, він фантастичний не тільки своєю технологією, а він фантастичний тим, що, ну, господи, і стидно, але тут не створено ніяких робочих місць для міста. Завод працює цілодобово в автоматичному режимі, а управляти процесом можна навіть без особистої присутності спеціаліста. Це надзвичайно сучасне, обладнане за всіма сучасними, я наголошую, сучасними європейськими нормами і стандартами підприємства. Все те, що відбувається на моніторі, я можу, дивіться на монітор, я можу так само відображати в себе, змінювати будь-що в системі. Принцип роботи системи – рекуперація, тобто очищення повітря після виробничого процесу, в якому використовують і фарби, і розчинники, та його повернення на виробництво. Безвідходне виробництво. І, ну, знаєте, це круто, в усьому треба до цього йти. На технології, на Гуалі стоять станції, які все це спалюють. І раніше це також було сучасно. Ми екологічні, на Гуалі тій, на Лініні, на технології, ми екологічні, але ми все це спалюємо. І викидаємо в повітря, гаряче повітря. Дещо рекуперацію якусь тепла ми забираємо, але це зовсім інше. Це зовсім інша філософія. Рівень викидів був згідно чинного українського законодавства, але у нас стояла задача суттєво зменшити викиди. На той час ми планували зменшити майже в 4 рази. Зараз, встановивши цю систему, так як вона відповідає найсучаснішим європейським нормам і стандартам, ми зменшили викиди майже в 100 разів. Рівень очистки повітря від шкідливих домішок становить 95-99%. Реалізували проект за 1 рік і 3 місяці. Всі монтажні роботи виконані місцевими підрядниками. Загальна вартість об'єкту – майже 115 мільйонів гривень. З них 3,7 мільйони євро – кредит Європейського банку реконструкції та розвитку. Завдяки замкненому циклу використання та відновлення сировини, певні на заводі, менш ніж за 5 років він себе окупить. В Європейському банку реконструкції розвитку програма збереження навколишнього довкілля. І вони не тільки фінансують цю програму, але ще виділяють доповненню виділяють грант, який ми чекаємо буквально в наступному місяці. 3 дні назад була перевірка Європейського банку, ми її успішно пройшли. Грант максимально може складати 16% від суми реалізації проєкту. Сума гранту – 450 тисяч доларів. Це кошти глобального екологічного фонду. Ми це кажемо – інвестори, інвестори, інвестори. Ось яскравий примір того, як довіряють керівнику Сумському інвестори і скільки вкладають гроші в нашу область. Тому що дякуємо Володимиру Володимировичу і всьому йому колективу, хто працює тут, хто виробляє якісну продукцію, продає її, отримує гроші, платить налоги. Я дякую сьогодні інвесторам нашим італійським, це італійська інвестиція. Я дякую керівництву заводу Володимиру Володимировичу Зайцю особисто за те, що він є ініціатором гарних ідей. От. І дякую всім працюючим, і тим, хто будував завод, і тим, хто зараз працює на заводі, і всім сумчанам за те, що ми розвиваємо таким чином наше місто. Крім цього, вже найближчим часом амбітна ідея про те, що в Сумах працюватимуть 3 найсучасніші заводи, стане реальністю. Ще в середині жовтня 2017 року тут було поле, а вже навесні на виробничому майданчику по вулиці Курській з'явиться завод з виробництва пакувальних матеріалів і поліграфічної продукції. У нас є плани, ви бачите, ми будуємось, ми розвиваємось, не зважаючи ні на що там. Хто нам закриває там кордони, ми на це не звертаємо уваги. Сьогодні технологія поставляє продукцію в 53 країни світу. В слідуючому році, десь там з травня місяця, почнемо відкривати нові виробництва. 12 тисяч квадратних метрів зараз у нас. Так що ми йдемо вперед.
Міській раді зараз готують аукціон по земельній ділянці поряд з Гуалапак Україна. Група компанії «Технологія» має плани реалізувати там ще один проект. Тож в Сумах будуть і європейські робочі місця, і європейські зарплати. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Найбільший в Україні виробник робочого та військового взуття, роменська фабрика «Талан», представив на широкий загал свою нову виробничу лінійку продукції. Першими поціновувачами новинок стали земляки – роменчани. Презентація відбулася під час святкування Дня міста. У тисячорічних Ромнах свято. Місто відзначає день народження. Зі сцени лунають пісні, діти смакують солодку вату та катаються на каруселях. Дорослі збираються на ярмарку. Свою продукцію презентує потужне роменське підприємство «Талан», яке виробляє взуття, сертифіковане за європейськими стандартами. Але найбільшим здобутком компанії, говорить директорка, є трудовий колектив. На даний час на підприємстві працює близько 1230 чоловік. Підприємство працює над підвищенням захисту умов праці працівників. Поряд з працівниками працюють помічники-роботи. Роботи допомагають і полегшують труд працівників. Також наша продукція сертифікована головною лабораторією Німеччини. Підприємство з майже сторічною історією є містоутворюючим для ромен. «Талан» – один із найбільших платників податків. Разом з тим надає меценатську допомогу роменській громаді. Продукція взуттєвої фабрики добре відома у світі. Її можна придбати в Німеччині, Польщі, Португалії, Угорщині, Греції, Франції та інших країнах світу. Це єдиний колектив в державі, який шиє взуття для української армії з німецькою мембраною Gore-Tex. 5 років тому «Талан» отримав ліцензію від німецького виробника мембрани. Це дало нам можливість розпочати виробництво мембранного взуття. Його споживачами на даний час є український воїн, поліцейські, силові структури. В наших берцях воїнам комфортно. Вони зберігають тепло, не проникає волога. Одним словом, взуття, яке дихає. Це новітня якість, новітня технологія. «Талан» не стоїть на місці. Компанія не лише зберегла свої позиції, а й стала повноцінним учасником східноєвропейського ринку. Враховуючи побажання клієнтів, фахівці розробили нові моделі взуття, аналогів яким немає в Україні. Чим ця модель краща за попередні лінійки нашого виробництва? Вона більш комфортна, більш легка, більш зручна, більш безпечна і надійна. Тут представлено в нічний час світовідображаючі елементи, які буде видно людину в темну пору доби, також фіксуючий голіностоп, шнуровка, більш якісний піднаряд. В людини нога буде більш краще колодка, вона буде більш краще сидіти на ноги, людина буде довше працювати. Також це більш якісна шкіра, водовідштовхуюча шкіра. Людина буде комфортно ходити при різних ступенях температури – від мінус 20 до плюс 70 градусів. Минулого року компанія «Талан» замовила розробку колодки в Італії, яку вважають законодавицею взуттєвої моди у світі. Найкращі італійські майстри розробили новий протектор підошви. Завдяки унікальній технології взуття залишається цілим, сухим та зберігає комфорт навіть у екстремальних умовах. Краще відчищається від бруду, краще щеплення з поверхнею, також більш еластичний поліуретан. Підошва ПУ, ТПУ трьохшарова. Наша підошва також є в іншому виконанні з термостійкими властивостями. Це інша модель з резини, яка має термостійкість до 250 градусів Цельсія. Якість, комфорт, безпека – так характеризує свою продукцію команда «Талан». Підтверджуються і клієнти. Чоловік дуже задоволений, він вже, мабуть, другий рік працює на будівництві в цьому взутті. І були випадки, коли там на ногу падали інструменти і там, ну, різні матеріали, і не було ні боляче, ніяких поранень. Взагалі він, ну, хоче, якщо, ну, зноситься, то ще хоче придбати такі собі. За років 3 придбав, досі є гарні, якість хороша. Хороша фабрика. І бачу, що пішло на краще. Не одні кірзові, як раніше випускали, та якісь є ті полусапожки ті. Зараз розширили асортимент.
Головна мета команди – стати провідним брендом в Західній Європі. У жовтні підприємство «Талант» презентує свою продукцію українському виробнику на промисловому форумі у Києві. А світова спільнота побачить взуття роменського підприємства на міжнародній виставці у Дюссельдорфі. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. 22 вересня в історії нашої держави відзначається як День партизанської слави. За роки Другої світової війни діяло понад 6 тисяч партизанських загонів, яких відсіч окупанту давали близько мільйона чоловік. Раніше у всіх офіційних документах Сумщину називали колискою партизанського руху, і область цим пишалася. Тож цих вихідних шануємо партизанів. А за прогнозом, теплом погода нас не балуватиме. Хоча у кожної пори року і погоди є свої переваги. Знайдеться час побути вдома, поспілкуватися за чашкою кави з найріднішими або разом переглянути улюблений фільм. Посміхніться, життя триває, а ми зустрінемося наступних вихідних.